Вітаю вас, друзі! Росіян дуже сильно дістали. Атаки українських безпілотників дістали настільки, що, наприклад, у місті Котовськ Тамбовської області, де нещодавно було атаковано пороховий завод, вони провели хресну ходу для захисту від БПЛА. Уже раз проводили такой тестный код, да, и сегодня, вот, я не знаю, это просто так получилось, что это же ваша воля. Але ви знаєте, напевно, це не дуже сильно їм допомогло, тому що цієї ночі знову, вже вкотре, була масована атака українських дронів проти так званої Росії. Росіяни зрозуміли, що почалася війна. И сейчас очень страшно. И, как вам сказать, там слышно звуки стрельбы. А это Азот. Українські дрони уразили об'єкти військово-промислового комплексу так званої Російської Федерації. Я зацитую, щоби не помилитися. Удари були по Невінномиському Азоту у Ставропольському краю та по Новокуйбишевському заводу у Самарській області. Ці заводи виробляють вибухівку і авіаційне паливо. Где летит? Вот, над нами. Смотри. Не на золото, Вася. Вот это вот все, что осталось от КПУ. На пожарном заводе. Неплохо горит, блин. Непогано. Останнім часом українські дрони практично щоденно атакують об'єкти російського військово-промислового комплексу. У той самий час росіяни цієї ночі завдали масованих ударів по Запоріжжю, били шахедами і отримали дуже велику побєду, розбомбили гуманітарний склад. У нас влучило 3 шахеда ночью, упала стеля. У нас здесь и одежда, и гигиена, и продукты харчування, і все обладнання кухні. Проте основною темою сьогоднішнього випуску буде ізраїльсько-іранська війна. Вже, напевно, можна так казати. Учора Ізраїль продовжував протягом доби атакувати об'єкти на території Ірана, передусім пов'язані з ядерною програмою. Нам із вами, звісно, цікаво, що у них там відбувається і як це може вплинути на Україну. Та для нас найважливіше питання – це російсько-українська війна. І наше військо потребує вашої допомоги. Вже зараз я закликаю вас узяти і закинути на поточний русоріз. Реквізити, як завжди, в описі до цього відео. Ну і якщо ви дивитеся мої випуски, але не підписалися, то так не треба робити. Підпишіться обов'язково. Ізраїль учора атакував іранські об'єкти, передусім пов'язані з ядерною програмою, але не тільки. Били також і по складах звичайного озброєння, і ще Ізраїль примудрився ліквідувати значну частину військового керівництва Ірану. У тому числі, окрім начальника Генерального штабу та командира корпусу вартових ісламської революції, було ліквідовано і командувача військово-повітряних сил, того самого, із яким не так давно зустрічався Шойгу. Ізраїльська сторона каже, що їхня операція триватиме щонайменше 2 тижні, і у той самий час Нетаньягу закликає іранців до повстання проти уряду. І настав час для вас, щоб об'єднатися навколо вашого прапора та вашої історичної спадщини, виступаючи за вашу свободу від злого та гнітючого режиму. Ми таке підтримуємо. Якщо буде необхідно, можемо передати повстанцям, якщо вони будуть, і декілька дронів. Жартую, звісно. Дуже цікаво було спостерігати учора за Трампом. Напередодні ізраїльської атаки він казав, що не хотів би, щоб вона відбулася. Поки я думаю, що є угода, я не хочу, щоб вони туди йшли, бо думаю, що це зруйнує її. Сподіваюся, що цього не станеться. Але вже учора Трамп почав робити вигляд, що усе так і було заплановано, звісно. А Іран був атакований, тому що Трамп дав йому 60 днів, і от дедлайн минув, тому й почалася атака. 2 місяці тому я поставив Ірану 60-денний ультиматум, щоб укласти угоду. Вони мали б це зробити. Сьогодні 61-й день. Я сказав їм, що робити, але вони просто не змогли цього зробити. Тепер у них, можливо, є другий шанс. Ми із вами, звісно, у це віримо. А вже ж, тепер Трамп, якщо він буде далі дотримуватися свого слова, має максимально допомагати Україні, адже вже минули ті останні 2 тижні, які він давав росіянам. Яка справжня дата, які графік? 2 тижні або менше. Ось тепер Трамп візьме і передасть Україні 1000 ракет для того, щоб ми розбомбили Москву, адже він хазяїн свого слова, він його дав. Він його і забрав. Наш президент почне війну з Іраном.
тому що він абсолютно не здатний вести перемовини. Він слабкий і недієздатний. Менше з тим, я просто нагадую, що на Трампа нам із вами точно не варто розраховувати. А Іран почав учора завдавати по Ізраїлю ударів у відповідь. Відправляв, наприклад, шахеди. Дуже знайомі нам із вами шахеди. Їх ізраїльська армія та союзники, Велика Британія, Сполучені Штати Америки і не тільки збивали, але, можливо, у майбутньому їм буде це робити набагато складніше, тому що росіяни допоможуть Ірану. Поскольку мы взяли иранские технологии шахеды, да, мы их модернизировали, обкатали на войне, и улучшенные модернизированные технологии, я думаю, мы также ими делимся с Ираном. Завдавав ударів по Ізраїлю Іран також учора і за допомогою ракет, і тут варто про це сказати окремо, тому що зазвичай іранські ракети хвалять, але вони учора себе показали, ну, м'яко кажучи, не те, щоби дуже ефективними. Деякі іранські ракети просто не змогли долетіти до Ізраїля, але таке трапляється і у випадку, наприклад, із російськими ракетами вони доволі часто падають на території так званої Російської Федерації, але окрема тема – це точність. Ось Іран, очевидно, цілився по Міністерству оборони Ізраїля, але просто не зміг влучити. Та я переконаний, що росіяни допоможуть Ірану покращити точність їхніх балістичних ракет, так само, як вони вже допомогли Північній Кореї. Взагалі, за росіянами і їхньою реакцією учора було дуже цікаво спостерігати. Вони засудили атаку Ізраїля, тому що, ви уявляєте, це неспровокований напад, і так не можна робити. Эта страна не провоцирует вас на военные действия, но вы наносите удар по главным объектам страны, при этом уничтожаете цвет нации буквально. Ви тільки на них подивіться, які миролюбиві росіяни. Вони виступають категорично проти війни і війну засуджують, але тільки тоді, коли атакують їхніх союзників. Іранці, до речі, теж миролюбиві. Вони, за заявою російської пропаганди, займалися абсолютно мирним виробництвом ядерної зброї. В Натанзе иранские ядерщики проводят обогащение урана до реакторного уровня, то есть для национальной программы мирного атома. У російських пропагандистів учора був день жалоби. Вони рвали на собі волосся і питали, як це взагалі могло статися і чому не працювала іранська протиповітряна оборона. Иранское ПВО не работало вообще. И это неслыханно, и это отдельный вопрос. І це і справді доволі цікаве питання, тому що Іран має на озброєнні різні комплекси протиповітряної оборони, але в тому числі і російські. Наприклад, Іран має на озброєнні комплекси ТОР, є щось схоже на БУК, а також так звана Російська Федерація продавала Ірану комплекси С-300. Панцири, БУКи, С-300, С-400 работают безотказно. Они лучшие в мире без всякого преувеличения. Але загалом маю відзначити, що російські пропагандисти переважно позапихували свої язики у відоме місце, тому що коментувати цю тему дещо незручно. З одного боку Іран союзник, а з іншого боку вони наче хочуть налагодити відносини зі Сполученими Штатами Америки, і лише тільки кадирівець Абті Алаудінов сказав усе, що він думав. Все, що робить Ізраїль, він робить сообща. Как бы кто бы что ни говорил, с той же самой Америкой, Европой, это все одна шайка-лейка. Даст Аллах, мы станем свидетелями того, как Израиль тоже завершит свое существование. І це заявив не хтось там, а я нагадаю, цілий російський генерал. Та якщо казати про російську реакцію на найвищому державному рівні, то вона була більш ніж стримана. Нібензя заявив, що у всьому винні британці, і забув сказати чомусь про Сполучені Штати Америки. В контексте нынешних ударов Израиля обращает на себя отдельное внимание циркулирующая в СМИ информация о вероятной координации действий Израиля и британских спецслужб. Але хоча Трамп і виступав проти ударів Ізраїля по Ірану, усе одно Сполучені Штати Америки і Ізраїль підтримують. Сполучені Штати Америки допомагали відбивати іранські повітряні атаки, і досить дивно, що росіяни мовчать про Штати. Та перемогло у цьому конкурсі жалюгідності Міністерство закордонних справ так званої Росії. Вони заявили: висловлюємо крайню стурбованість небезпечною ескалацією напруженості на Близькому Сході, рішуче засуджуємо силову акцію держави Ізраїлю порушення статуту Організації
Об'єднаних Націй. Неспровоковані військові удари по суверенній державі-члену ООН, її громадянах, сплячих мирних містах і так далі є категорично неприйнятними. Я думаю, до стурбованості росіянам варто було додати також і глибоке, надзвичайно глибоке занепокоєння. Від такої заяви МЗС РФ офігіли навіть кремлівські пропагандисти, адже Іран є союзником так званої Росії. Подивіться, вони бумажку якусь підписали. Осуждаем силовую акцию. Это вообще-то агрессия Израиля против суверенного государства, члена Организации Объединенных Наций, с которым у нас, кстати, вот есть документ у меня в руках, подписан договор. Росіяни із іранцями договір то підписали, але так звана Росія, як завжди, як і у випадку із будь-якими договорами за її участі, не планує цього договору дотримуватися. Іран, простіше кажучи, кинули. Замість надання військової допомоги, так звана Росія на офіційному рівні запропонувала Ірану просто провести переговори із її ворогом, зі Сполученими Штатами. Надули. Просто нагло обманули. І це має стати уроком для союзників так званої Росії. За першої ж нагоди росіяни їх просто кинуть. Так вони зробили у Сирії, так вони тепер роблять і щодо Ірана. Але ми маємо, друзі, також і погані новини. У зв'язку із ескалацією ситуації на Близькому Сході ціни на нафту зросли. Я про це вже казав, але маю нагадати, що коли ціни на нафту високі, то росіяни отримують набагато більше доходів до свого бюджету для ведення війни проти України. Тому ми, звісно, зичимо Ірану усього якнайгіршого, але нехай оце триває якомога швидше. Нам не вигідно, щоб війна на Близькому Сході затягнулася і, не дай Боже, іще розрослася. Але є також і хороша новина. Пам'ятаєте, ми з вами нещодавно збирали 85 мільйонів гривень для того, щоб закупити у тому числі і перехоплювачі шахедів. Так ось вже є перші поставки. Виробник Дикі Шершні почали відвантаження дронів. Ми активно працюємо над розвитком безпілотних технологій, і я маю вам подякувати, тому що без вашої участі це було б неможливо. Тож донатьте на Русоріз. А за минулу добу наше військо отримало завдяки вам іще 305 нових FPV. Ми бійці 65-ї окремої механізованої бригади «Великий Луг», підрозділ «Роніни». Дякуємо благодійному фонду «Спільнота Стерненка» за надані 100 ударних FPV-дронів, котрі допоможуть звільнювати нашу Україну від загарбників. Ми бійці роти РУПАК 91-го окремого протитанкового батальйону щиро дякуємо спільноті Стерненка за надані нам FPV-дрони для ефективного знищення ворога. Разом до перемоги. Слава Україні! Героям слава! Бажаю міцного козацького. 35-та окрема бригада морської піхоти на зв'язку. Висловлюємо свої слова подяки спільноті Стерненка і усім, хто донатить на Русорізи. Дякуємо вам за постійну підтримку. Разом до перемоги! Слава Україні! Ми, підрозділ БУАР 28-ї бригади, хочемо подякувати спільноті Стерненка за 50 7-дюймових дронів, які будуть в подальшому нищити ворога. Слава Україні! Героям слава! Від бійців РУПАК 77-ї бригади ДШВ дякуємо благодійному фонду «Спільнота Стерненка» та самому Сергію за надану чергову партію 7-дюймових дронів в кількості 50 штук. Долучайтеся до збору грошей на дрони. Дякуємо вам за підтримку. Разом до перемоги. Слава Україні! Героям слава, друзі! Нехай Іран згорить, але якнайшвидше. Події на Близькому Сході – це, звісно, цікаво. Та не забувайте, що найважливіше відбувається на фронтах російсько-української війни. Тому ми маємо і далі активно допомагати силам безпеки та оборони України.